І тепер до ситуації на Харківському фронті. Сили оборони України нещодавно відновили позиції вздовж смуги на південний схід від Лук'янців. Є відповідні геолокаційні кадри, які це підтверджують. Про такі зміни на лінії бойового зіткнення вже другий день поспіль повідомляють і західні аналітики. Паралельно російські пабліки пишуть про своє просування як в районі Липців, так і в районі Вовчанська, але аналітики не знаходять візуального підтвердження цієї інформації.